На календарі 2 грудня, середа. Сонце зійшло о 7 годині 16 хвилин. Захід – о 16.09. Місяць у рибах та овні. Іде 10-та місячна доба. За народним календарем 2 грудня відзначається День пророка Авдія. У народі цей день називається Авдій Дбайливець. У давнину говорили, за метіль дорогу переймає, у щілини земні хвороби заганяє. Майбутню погоду визначали завдяки птахам. Якщо до цього дня вони прилетять з півночі, це ознака ранніх холодів. А ось якою буде погода сьогодні, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 2 грудня 2015 року у Миколаєві та області протягом дня буде хмарно, переважно без опадів. Вітер північний 4-6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 769 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря 80%. У Миколаєві нічна температура коливатиметься в межах від 1 до 5 градусів тепла, а в день – від 2 до 6 з позначкою «плюс». На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці вночі прогнозується від 1 до 4 градусів вище нуля, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках від плюс 5 до плюс 8. Це був прогноз погоди, а далі дізнаємось, що віщують нам зірки 2 грудня 2015 року. Овни. Сьогодні особливо небезпечне перенапруження через різке зниження життєвого потенціалу. Чоловікам-овнам не слід починати нові справи, працювати з документами, швидко їздити. Вам потрібно впоратися з емоціями і переосмислити свої вчинки. Не відмовляйтеся від допомоги і підтримки близьких та друзів. Тельці. На службі сьогодні вам слід бути вкрай обережними і уважними. Роботи знову буде багато, але можливі непорозуміння з керівництвом. Сьогодні краще не втручатися ні в які суперечки. Краще налаштувати себе на філософський лад і ретельно аналізувати все, що відбувається навколо. Близнюки. Цей день сприятливий для тих близнюків, що працюють у сфері бізнесу і торгівлі. Ймовірна приваблива пропозиція, що обіцяє непогані прибутки. Краще нікому не говорити про свої задуми, оскільки можете привернути до себе увагу недоброзичливців. Раки. Не дуже вдалий день для професійної сфери. На службі сьогодні вам слід бути вкрай обережними і уважними. Роботи виявиться знову надлишку. Сьогодні краще не втручатися ні в які суперечки. Краще зайнятися самоосвітою. Леви. Сьогодні саме той день, коли відносини з партнерами перевіряються на стійкість, а намічені плани вимагають перегляду. Чоловікам-левам потрібно впоратися з емоціями і ретельно обдумувати свої вчинки. Характерне прагнення до відповідальності може зіграти з вами злий жарт. Жінкам-левам не слід давати обіцянки або їх вимагати. Діви. Сьогодні дівам астрологи рекомендують бути пильними і не приймати ніяких необдуманих рішень. Від вашої витримки залежатиме багато. Не варто змінювати вид діяльності або роботу. Даний період цьому не сприяє. Уникайте перенапруження. Терези. Сьогодні ви зможете відчути підтримку і допомогу близьких. Ймовірне здійснення всього позитивного, що намічалося в попередні дні. Зросте сексуальний потенціал і особиста чарівність, що благотворно позначиться на працездатності і здоров'ї Терезів. Скорпіони. Сьогодні можлива тимчасова незадоволеність собою і оточуючими, і навіть роботою. Але не поспішайте з висновками. Не варто безглуздо ризикувати і займатися комерцією. Це не для вас. Перечекайте, і удача не забариться. Стрільці. Вдале розташування зірок обіцяє успіх в комерційних операціях. Життєвий потенціал, сексуальність, особиста чарівність знаходяться на високому рівні, що забезпечить реалізацію всіх ідей, задумів і починань. Стратегічне мислення, вміння бачити за дрібними деталями головне, принесуть високі результати. Козероги. Будьте пильними і не приймайте ніяких необдуманих рішень. Від вашої витримки залежатиме багато. Не виключено, що ваша скромність заважає саме вам піднятися вище кар'єрними сходами. Водолії.
День пов'язаний з отриманням космічної енергії, пророцтвами, сприятливе самозаглиблення, початок курсу лікування та профілактики захворювань. Все, за що б ви не взялися, може бути реалізоване. Сьогодні цілком можливий прийом гостей, тож краще розслабитися і отримати насолоду від спілкування. Риби. Сьогодні риб чекає день подолання сумнівів і встановлення рівноваги в почуттях, думках і вчинках. Ви можете відчути незадоволення від роботи, але не поспішайте з висновками. Небажано займатися новою невідомою справою. Відсутність компетенції та рішучості в діях може призвести до помилок. У колі друзів або домашніх вам буде комфортно і добре. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня і приємних вражень!